вдягнутися. Я зірвала! У себе? Таня, Таня у мене. А Таня у тебе? Хто залишив салфетку? У двоє, так? Так, дівчатка, всі геть, всі геть, всі геть, всі геть. До побачення. А тут зараз буде досвід і молодість. Ну що, руки назад, поїхали! Дві кочки, а ну! Руки назад! Як всі гади не кусають, а? Ручки назад, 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 поїхали, поїхали! Дівчата! На все про все маєте 10 секунд! Ну! Що це стало? Янь! Є! Як? Тетяна! Тетяна! Вам не устидно? Молодята! Молодята! Каже, каже Таня, найсічу, що до мене ще нема що зачіпати! Просимо, просимо! Дивіться, Тетяна, вам наречена дарує такий сюрприз! Хлопці, а тепер тих 8 хлопців. 8, 9. Женька, а ти припух, чувак. Ти на вишеному рушнику сидиш. Ой, хто 5 разів відіжметься від підлоги. Сюди, де він пішов? Ведіть за вуха. Що, я не вмію. Ти не мав не впасти, ото сирота. Бери того крісло. Поаплодуйте Євгенові. Мінеральну воду. Напоє, напоє, писо. А тоді сідає на крісло. Сідайте, сідайте, бігом. Ти не поїв, але все одно. Ти і так будеш такий, як всі. Хлопочки, вітайте йому крісло, вітайте дружку, хай собі з Богом йде. На крісло першим сяде той, хто зніме себе сорочку. Ти сюди! Той, що в сорочці, ходи сюди! Куди мусиш крісло забрати? Хлопці, ніхто це не вбирає, ніхто це не вбирає. Віддаємо цьому чоловікові крісло. То для нареченої кусок стриптизу. Парний стійки 5 разів за гавпи, вернися назад! 5 разів гавкати! Яй-яй-яй, що це робить? Стоп! 5 разів! Ходи сюди! Ти це трохи змолив? Ну, помилився! Крісла до кубки. Зараз ми будемо видіти, хто з вас дійсно самотверезіший і ще може двіжувати на весіллю. Поїхали! На крісло першим сяде той, хто нагодує маму молодого ковбасу. Ha ha ha!
Сейчас кудись їздив? Їздив, молодець, звідаємо в крісло. Дай собі тренірується. Під музичку, поїхали далі і слухаємо уважно. На крісло першим сяде той, хто буде взути в жіночій капці. Два. Два. Два капці жіночі. Взутий. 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 Не сідає, поки се не взує. Стоп. Стоп. Ти трошки пізніше взувся. Ні-ні. Але ти собі сів, а чуваки вже були взуті. Ні-ні, вони сіли, але ти сідав і взувався. Давай. Аплодуємо. Покидаємо. Покидаємо разом з крісло. Ні-ні, хлопці, інакше не буде. Пацани взулися. Правильно. Ні-ні, вони сіли також двоє і взулися. Так як ти, тільки три трошки пізніше взувся. Давай, давай, забирай, забирай, забирай крісло, забирай крісло. Повір, ти ще будеш дякувати. Джигіт! Ну ніхіра собі! Тато тебе видів такого? Застріли завтра, чесно сказав. Хлопці, ваша дія наступна. Ви маєте в цих карцях, в цих, не міняючи взуття, танцювати до останнього, і як я скажу наступний конкурс, ви його виконуєте в цих карцях. Хто без них виконає, той програє. Сеньора, сеньоріта! Сяде той, увага, хто на каблуках 5 раз присяде, 5 раз відіжметься, а потім візьме дівчинку на руки і сяде на крісло разом з нею. В каблуках! Дівчинку! Дівчинку! Хлопці, лишіть крісло, шукайте бабу! Стоп, стоп, взувайся, взувайся! Дівчинка! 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 Ну що, шановні друзі? Ось тут є найтверезіший чувак на весіллі! Як тебе звати? Богдан! Шановні друзі! Богданові ще можна пити, гуляти, курити, віддихати, тому що він виконав всі забаганки наших молодяк. Оплески, дивіться, і він получає пляшечку горілочки від наречених і продовжуємо танцювати всі разом.